вижив той, хто програв. На набережній Тернопільського ставу відбувся благодійний турнір з шахів. Покинув політику, бо в Україні почалася війна. Екс-депутат Латвійського сейму Юріс Юраш вступив добровольцем у батальйон «Карпатська Січ». Заклади культури, спорту та освіти Тернополя мають облаштувати додаткові укриття для населення. Таку вказівку дала міськрада. Турнір із шахів поблизу причалу Тернопільського ставу відбувається одночасно за 10 столами. Тернополянам пропонують зіграти в партію з вихованцями секції шахів першої спортивної школи міста. За одним зі столів грають шахістка Наталія Терещук і тернополянин Антон Бурий. Було цікаво виграти. Я рада, що мала такого цікавого партнера і суперника. За правилами турніру, той, хто програв, робить внесок для ЗСУ. Це зробив і 15-річний Антон Бурий, який не зміг виграти партію. Мене в цю гру принижували за інтелектуальну. Я 3 роки не грав. Прийшовся на просто зіграти шахи. Повеселитися. Турнір організували до Міжнародного дня шахів, який відзначають сьогодні, каже співорганізаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Ми вирішили поєднати корисне з приємним і долучитися до такого як своєрідного флешмобу, який започаткований Валерією з Києва, чемпіонкою світу з шашок. Ми підтримуємо її і хочемо допомогти нашим Збройним силам України. Скільки грошей вдалося зібрати, підрахують завтра. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. 40-45% батьків школярів з Тернопільщини підтримують дистанційну форму навчання. Тільки 9% за те, щоб діти навчалися в школах. Такі результати опитування, яке провели органи місцевого самоврядування, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, опитування щодо форми навчання з 1 вересня проводили в батьківських групах соціальних мереж. Батьки оберуть той формат навчання, який вони хочуть, в якому вони хочуть бачити свою дитину. Вони можуть звернутися в заклад освіти і написати відповідну заяву. Тобто в одному закладі освіти може бути як офлайн навчання, так і дистанційна форма навчання за заявою батьків. Адже ми маємо розуміти, що батьки в першу чергу переживають за безпеку своєї дитини. Батьки дітей, які перебувають за кордоном, вже розпочали писати заяви щодо дистанційної форми навчання, адже батьки хочуть, щоб їхня дитина отримала свідоцтво української школи. Що стосується інших батьків, ще раз наголошую, що рішення про освітній процес прийматимуть тільки після 23-го, там 25-го серпня. От тоді вже батьки зрозуміло, що знаючи, який формат навчання буде в тому чи іншому навчальному закладі, безпосередньо в їхньому, де навчається дитина, вони вже можуть писати заяви на ту форму навчання, яку вони хочуть для своєї дитини. Нагадаю, з 1 вересня очне навчання можуть розпочати у тих школах, де є укриття. Такою була рекомендація Міністерства освіти. Остаточне рішення щодо того, чи відновлювати навчання в школах, має прийняти Рада оборони області. Латвійський політик і правник Юріс Юраш на початку повномасштабної війни склав повноваження депутата Сейму Латвії. Після цього чоловік вступив добровольцем у батальйон «Карпатська Січ». Многі люди солідаризувалися, збирали гуманітарну допомогу, приймали біженців. Я для себе прийняв рішення, що я маю такий досвід в житті, що я можу бути тут. У Латвії військового чекають дружина та 2 синів, розповідає, рідні підтримали його рішення. Якщо я для себе прийняв таке рішення, то ніхто з них не зможе мене відговорити. Вони розуміють, що це дуже важливо, і це не тільки важливо для України, це важливо і для Латвії. Доброволець каже, разом із побратимами визволяв населені пункти Київської області. Ці кадри відзняв в Бучі та Ірпені. Не зря говорять, що нет нічого ужаснее війни. І я це розумію, осознаю, я це все бачив. І це дуже страшно прийняти, коли невинні люди, громадянські люди, діти, жінки, їх вбивають.
с людьми так обращаются, как будто на улице не 21 век. Это нельзя оставить без наказания. Так что я совершенно уверен, что многие из них предстанут перед судом, и их будут судить уже Международный воєнний суд. Українські військові, незважаючи на ситуацію в країні, вміють залишатися позитивними, розповідає Юріс. Ніколи в житті ніде не слышал таких гарних голосов, которых я слышал на фронте. Просто собрались хлопцы вместе, а поют, как будто они репетировали до войны. Юріс Юраш каже, переконаний, що ця війна стосується не лише України, але й всього світу. Ми бачимо, наскільки сильно сплотився весь український народ. І те ж саме, я можу сказати, произошло і в Латвії, Литві, Естонії, в Європі, во всьому цивілізованому світі. Звісно, ми можемо говорити про те, що є держави, які до сих пор танцюють танго. Не могут определиться. В словах одно, на деле другое. Но и эта ситуация нам дает понять, кто есть кто. Чоловік розповідає, без допомоги Північно-Атлантичного альянсу Україні не виграти цю війну. Мы уже получили достаточно много, но недостаточно. Для того, чтобы быть более эффективным, мы получили тоже современное оружие, и я думаю, что именно этот вопрос будет ключевым для того, чтобы выиграть в этой войне. Юріс розповідає, відколи тут воює, краще пізнав українців. Україна имеет такой стойкий народ, который любит свою країну. И такой народ невозможно победить. Я совершенно уверен, что победа будет за нами. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Заклади культури, спорту та освіти Тернополя мають облаштувати додаткові укриття для населення. Таке доручення отримали в управлінні житлово-комунального господарства після наради в міській раді. Ми є свідками того, що Росія стає, по суті, ракетним терористом, яке знищує мирне населення, яке кожного дня, бачимо, бомбардує мирні міста, Дніпропетровськ, Вінниця, Харків, Краматорськ, інші міста, куди ракети прилітають в житлові будинки, в торгові центри, в медичні заклади, в об'єкти соціальної інфраструктури, де живе просте, звичайне мирне населення. Тому сьогодні задача номер один – це зробити максимальну кількість укриттів, створити нові укриття, переробити діючі приміщення під укриття для того, щоб була безпека для мешканців. Центральній міській бібліотеці, що на вулиці Руській, свого укриття немає, каже виконувачка обов'язків директора Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи Іраїда Гаврилюк. Почувши сигнал повітряної тривоги, ми попереджуємо наявних в нас користувачів чи відвідувачів, що вони обов'язково покинули приміщення нашої бібліотеки. Доводимо до їхнього відома, де є найближче укриття. Найближче укриття повинно бути в радіусі 500 метрів, а після того персонал покидає, закриваємо бібліотеку, покидає робоче місце і вже до відбою повітряної тривоги ми знаходимося в укриттях. За словами Ірагіди Гаврилюк, під час тривоги йдуть у підвал сусіднього будинку. Тут не закривається зараз на даний момент. Там досить великий підвал, там ці всі воду і газу, теплу комунікації багато. Ну, але то, що він не пристосований, тому що він не має ні другого виходу, ні так, як такого місця, ні сидіти, нічого там перестояти годинку-дві тут таке. Іраїда Гаврилюк розповідає, інвентаризацію приміщень проводили в усіх міських бібліотеках. Там, як і в центральній, можливості обладнати укриття немає. Вказівку підготувати укриття в підвалах дали і головам ОСББ та керівникам ЖЕКів, каже міський голова Сергій Надал. За його словами, це мають зробити до 22 липня. Потім рятувальники та поліцейські перевірять ці укриття.
Тому сьогодні стоїть завдання всім максимально почистити підвали, винести все, що мішає, все, що шкідливе. На кожному будинку, як і на кожному приміщенні, де є сховище, має бути великим буквами написано «Укриття». Не може такого бути, щоб в підвальних приміщеннях були закриті двері. Ми розуміємо, що є безпека людей, що вони переживають за себе, але коли йде сигнал ракетної небезпеки, в будь-якому випадку має бути відповідальна людина, яка відкриє це укриття, і будь-хто, не тільки з цього будинку, але й з сусіднього будинку, хто буде на вулиці, дитина, мама чиясь, мали можливість сховатися в цьому укритті. Укриття в будинку на вулиці Львівській, 14, облаштували ще до початку повномасштабної війни. На 72 квартири є два підвальні приміщення. Спонтанно це не робилось вчора, чи місяць, чи два назад. З 15-го року ми їх впорядковували по мірі можливості, фінансової, по мірі можливості. І по сьогоднішній день ми його тут практично вже зроблено 100%, а в під'їзді номер 1 там вже лишилось, от зараз ви зайдете побачите дитячу кімнату відпочинку, лишились такі дрібні роботи, пофарбувати стіни, там отаке от. В обох підвальних приміщеннях є туалети, місця для сидіння, вогнегасники, інструменти, додаткові виходи і генератор. Заклали в кошторис 38 копійок з квадратного метра з кожної квартири щомісячно, і в рік якась певна сума набігає, щось трошки зробили, а люди побачили, що роблять, коштів трошки мало, щоб все зробити, так облаштувати за один раз, то люди допомагають фінансово. Дуже багато, я цим людям вдячна, що допомагають нам облаштовувати ці приміщення, тому що воно загальне для всіх і буде слугувати як укриття. І зараз існує нам як укриття. Також міський голова Тернополя розповів, що в центрі міста мають облаштувати додаткові укриття в драмтеатрі та універмазі. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині прощаються з бійцями, які загинули, захищаючи Україну. В Бережанській громаді сьогодні зустріли тіла військовослужбовців Василя Недільського та Володимира Сошика. Панахида за Володимиром Сошиком відбулася на площі Ринок у Бережанах. Поховали бійця на кладовищі в селі Рай. З Василем Недільським попрощалися в його рідному селі Геновичі. Там бійця й поховали. У громаді оголосили 3 дні жалоби, розповів голова громади Ростислав Бортник. У Підгаєцькій громаді сьогодні зустріли бойового медика Андрія Садова. Він загинув поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області, рятуючи поранених побратимів. Андрію Садову було 24 роки. У зв'язку з загибелью бійця в громаді оголосили 3 дні жалоби, розповів голова Підгаєцької громади Ігор Мирена. За його словами, поховають Андрія Садова завтра, 21 липня. У Збираській громаді зустріли тіло Василя Талішевського, який захищав Україну з 2014 року. Він загинув у боях на Харківщині. Поховають бійця завтра. В Озернянській громаді зустріли Сергія Ушкевича. Він разом з Василем Талішевським загинув 17 липня на Харківщині, розповів голова громади Назар Романів. У зв'язку з загибелью бійця 20-21 липня в громаді оголосили днями жалоби. Поховають Сергія Ушкевича завтра. 23-річна Неоніла з чоловіком і донькою Софією проживала неподалік Бородянки на Київщині. Їхнє село Загальці опинилося в російській блокаді в перші тижні повномасштабної війни. Жінка каже, залишатися там було небезпечно. 8 березня я проснулася о 5-й, почула дуже сильний гуркіт, ну то не передати словами, все тремтіло. Летіли винищувачі, бомбили вже наше село бомбами, і ми були змушені виїхати. Селище постраждало, люди втратили не тільки будинки, але свої життя, ну, все майно, все, що роками заробляли. Неоніла з чоловіком і донькою приїхали до села Баворів Великогиївської громади. Тут поселилися в покинутій сільській хаті, а через тиждень чоловік пішов захищати Україну. Може по декілька днів не виходити на зв'язок, може просто написати смс, що все добре, але різні думки є, і ти не знаходиш собі місця. Поки чоловік воює, Неоніла наводить лад в оселі та порається на городі. Ми як приїхали, без роботи особливо не сиділи, посадили трошки помідорчиків, підв'язали, ну скоро, дасть Бог, будуть. Капусту, огірочки. Потрібно було чимось займатися, щоб менше думати, менше це все переживати. Да й домашнього дитині потрібно.
Тому займаємося трошки господарством. Поубирали на подвір'ї, все, пофарбувала забор, потім трохи висаджували квітки, допомогла господарям садити картоплю з Софією, ми садили разом, посадили город, трохи фарбували там двері, вікна. Неоніла каже, разом з жителями Баворова збирає допомогу військовим. Вже відправили на фронт автомобіль. Де зараз будемо відкривати збір на тепловізор, тому що потрібний їм тепловізор один. Буду пакувати посилку по змозі. Ми знайшли вихід через волонтерів, як відправити їм посилку. Знімаю постійно відео, скидаю йому, щоб він бачив, як росте наша дитинка. І йому стає приємніше, і хоч якісь емоції, позитив його наповнюють, і він далі боронить нашу країну. Українська армія звільнила Бородянський район від російських окупантів, розповідає жінка. Каже, її дім вцілів. Розбомбили школу. Ну, вона підлягає наче ремонту, може відремонтують. Також садочок, будівлі, магазини, ну, сільську раду. Там була і почта в нас знаходилася, тому нема. Дуже церкву. В саму церкву прилетіла бомба. Ходили по будинкам, нищили майно, виносили, що могли. Що не могли винести, просто знищували. Зараз підриваються на мінах, тому що ну, територію розмінували, але ж не всю є. Ліса є, поля, лісосмуги. Ну, тому і моторошно туди їхати, бо ми звикли в ліс по гриби ходити, купатися, відпочивати. Повернутися на Київщину жінка мріє разом з чоловіком після перемоги України. Чекати її вирішила на Тернопільщині. Людмила Будькалець, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Благодійний ярмарок розпродаж книги «Купляй, ЗСУ, допомагай» відбувається на площі Героїв Євромайдану в Бучачі. Один із організаторів заходу Віталій Окіпний каже, продають книги, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Мінімальна вартість одного видання – 50 гривень. На розпродаж прийшов місцевий житель Арсен. Я вирішив сьогодні саме підтримати акцію для ЗСУ, купивши пару книжок для себе і для своїх друзів. І всіх закликаю так само так зробити. Книги на ярмарку продає одна з його організаторок Марія. Сьогодні дуже багато людей придбали у нас книжки, зазвичай обирали художню літературу. Це дуже класно, що люди купляють книжки і таким чином допомагають нашій армії. Ідею з продажу книг запозичили в друзів з Івано-Франківська, розповідає співорганізатор ярмарку в Бучачі Віталій Окіпний. За його словами, на сьогоднішній розпродаж зібрали близько 200 україномовних книг. Даний захід є частинкою великого проекту, в який входять різні події, які організовують молодь. І наша ціль – це 50 тисяч гривень для закупівлі взуття нашим військовим. Благодійні ярмарки з продажу книг в Бучачі планують провести також в п'ятницю та суботу, розповів Віталій Окіпний. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопільщина. Понад 215 тисяч людей приєдналися до проєкту «Мрія», який створили, щоб боротися з російською пропагандою. Це кіберполіцейські, програмісти та волонтери, розповідає старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Роман Сіверський. За його словами, учасники «Мрії» виявляють фейкові новини та дезінформацію на різних ресурсах і блокують їх. До даної системи входить канал «Стоп Рашен Мрія», бот для блокування ресурсів, а також бот «Народний месник», в якому можна скаржитись на переміщення окупантів. Для того, щоб долучитися до боротьби, достатньо мати лише вдома телефон, комп'ютер і наявний обліковий запис в месенджері Telegram. Від початку війни кіберполіцейські спільно з волонтерами заблокували понад 4200 ресурсів, які розповсюджували фейкову інформацію про діяльність росіян на території України, каже Роман Сіверський. Bot, народний... Thank you.